Двічі по два цієї ночі в Підмосков'ї відбулися одразу дві високі зустрічі. У Горках бачилися українські і російські президенти, а в Новоугарьовому – прем'єри за участі керівника «Газпрому». Головна інтрига перемов – ціна на газ – досі залишається без відповіді. Нагадаю, Кабмін уже заклав у проєкт держбюджету на наступний рік ціну на імпортне блакитне паливо – $416 за тисячу кубометрів. Тепер між «Газпромом» і «Нафтогазом» чинні два контракти – про купівлю-продаж сировини й умови транзиту, термін дії обох документів – до 2019 року. Та український уряд наполягає, щоб їх переглянули. Опівночі літак з Віктором Януковичем повернувся до України, а сьогодні об 11:00 президент має зустрітися з пресою. Спілкування щодо підсумків року транслюватимуть наживо.